хто врятує українські ліси? Ми повинні розуміти, що ліс, нехай в Карпатах, рубають не марсіани. Коли побачать чисте небо жителі Маріуполя? Ці підприємства брудні, старі, продовжують викидати стільки, скільки викидали. Та як віднайти баланс між ефективною промисловістю і здоровим довкіллям? Крім падіння викидів, що є для природи вкрай важливо, це ще є падіння соціального рівня українців. Збережемо і примножимо багатства нашої землі. Ми покажемо хороший піонерський такий тренд.